спинив ворога ціною власного життя. У Кропивницькому попрощалися із солдатом Збройних сил України Олександром Михальченком. Військовий загинув у бою з окупантами, захищаючи терени Донеччини. Як проведжали в останню путь героя та яким його запам'ятали рідні – дивіться в нашому сюжеті. 98. За тиждень до повномасштабного вторгнення росіян Олександрові виповнилося 29. Якби тоді хтось сказав, що одягне однострій та потрапить на фронт, не повірив. Але доля розпорядилася інакше. При тому, що пристрастю до військової служби в дитинстві не вирізнявся. А от непосідючості та жаги до саморозвитку Олександрові не бракувало, згадують рідні. Все дитинство провів у гуртках, займався танцями, боксом, регулярно відвідував тренажерний зал. Сашка товариші прозвали Білим, бо вчинками та помислами випромінював доброту. А ще дотепно жартував і навіть зануду міг розсмішити до коліків. Через це людей до Олександра тягнуло, наче магнітом, тому зажив собі багато вірних друзів. За кожного стояв горою, а вони були відданими до останнього подиху йому. На серці лише смуток. Не знаю, важко дуже сприймати цю інформацію. Дуже багато людей знаю в своєму житті, багатьох. Це одна з таких людей, дуже світла людина. Я навіть не знаю, в мене нема ситуації за життя, яких, що можу його згадати з якоїсь негативної сторони. Де завжди йшов на зустріч людям, допомагав. До війни Олександр працював торговим представником на харчовому підприємстві. Був легким на підйом і вмів у яскравих фарбах презентувати продукцію компанії. Робота приносила йому гарний заробіток, а головне – дарувала задоволення, кажуть родичі. Спинятися на досягнутому Олександр не збирався. Мріяв піднятися по кар'єрній драбині. Але втрутилася війна. Наприкінці березня Олександра мобілізували до лав Збройних сил. Близькі намагалися знайти лазівки і втримати від служби, але Олександр наполіг – боронитиме Україну, бо на кону стояла незалежність батьківщини. Ну таке було золоте, таке золоте, слов нема, душа горить вогнем. Його нельзя було не любити. Раніше бойового досвіду Олександр не мав, тож перш ніж відправитися на передову, пройшов військовий вишкіл. Далі потрапив на Донеччину. У своєму підрозділі служив навідником танку, брав участь у бойових вилазках, але від близьких військову кухню тримав у таємниці. Задля їхнього ж спокою, щоб надміру не переживали. Казав, що все нормально, все добре, не хвилювався зовсім. Незважаючи на те, що в нього не було військового досвіду до цього, він був в екіпажі, в танковому, якщо не помиляюся. Казав, що вже якісь бойові хрещення в нього було. Напередку Олександр з побратимами стримували навалу росіян близько 3 місяців. Оборонялися самовіддано, не жаліючи ні себе, ні ворога. Іноді без перерви на сон. На початку липня командири відпустили Сашка додому у відпустку. З рідними побачитися та набратися сил для майбутніх баталій з рашистами. Коли приїхав, близькі не впізнали. З милого парубка перетворився на мужнього чоловіка. Він був таким м'який, я б не сказав, що м'якенький, те саме, на мій розум. Коли пішов в відпуск, це зовсім друга людина. Кремінь. Вдома Олександр був на 7-му небі від щастя, ні на крок не відходив від близьких. Влаштували душевні посиденьки, з'їздили на риболовлю. Але найбільше Сашко зрадів воз'єднанню зі своєю другою половинкою, коханою дружиною Мариною. І там прийшов в відпуск з великим букетом цвітів, заросший, з бородою, обнімались, цілувались. І от в цьому віді вони сіли в машину і одразу ж приїхали ко мені вдвоєм. І говорить, мама, відкривайте, ми прийшли вишні рвати. Я думала, Маріна з тещею. Я відкриваю двері, а там Саша. 13 липня відпустка в Олександра скінчилася, тому повинен був повертатися назад на фронт. Рідні до останнього не хотіли відпускати, наче відчували щось погане. На зорі зібрав речі, попрощався з усіма та поїхав. А вже ввечері того ж дня, коли прибув у підрозділ, їхні позиції поблизу селища Очеретине накрив ворожий вогонь. Там, кажуть, був артобстріл і прийшла відповідка. І всі спрятались в укритті, а Саша не успів, або дзвонили по телефону, або щось таке. В общем,
Получилось, там двое раненых и Саша убитый. Осколок, говорять, попав в живот, і його не довезли до больниці. З почестями військового поховали на алеї урочистих воїнських поховань далекосхідного кладовища. В останню путь земляка провели близько сотні людей. Рідні, друзі, бойові побратими та небайдужі містяни. Пам'ять про військовослужбовця присутні поклали квіти, тоді відправили панахиду. Після чого під супровід оркестру на честь українського захисника військові пройшлися строєвим маршем та віддали йому шану потрійними пострілами в небо. І дали обіцянку – присвятити перемогу над окупантами своєму героїчному захисникові. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».